Сів на віконце. Йо-ма-йо. Це, коротше, ми замовили така компанія Нівео. У них є така предложуха. Зараз вам розкажу. Нівео – це компанія, яка заснована в Бельгії та пропонує вашим батькам, вашим бабусям та дідусям та вам особисто альбоми, сімейні альбоми, створені власноруч вами за певний період часу, який ви виберете відповідно до вашої підписки. Саме зараз Нівео може користуватися популярністю у зв'язку з карантином і людям немає що робити, і тому вони можуть створювати альбоми для себе та близьких за певний період часу. Наприклад, ми сформували фотографії для наших батьків за певний період часу, там не обов'язково за місяць, хоча вони позиціонують себе як щомісячний такий новинковий альбом для ваших батьків чи для вас особисто. Як же ж вона виглядає? Заходимо в Нівео, і тут можемо побачити різні підписки, різні альбоми створені вже. Ось ми створили 3 різних альбоми, наприклад. Кожний альбом вміщає в стандартну підписку по 50 фотографій. Меню виглядає приблизно таким чином. Є декілька видів мов, там німецька, англійська, здається, португальська і ще якась, можливо. Точно не пам'ятаю. Також можна використати різні промоушени на створення різних типів альбомів. Потім, якщо зайдете в профіль, то можна, ну, ваш особистий профіль аккаунту, який ви створили. В налаштуваннях нічого особливого. От вам список мов: німецька, іспанська, італійська, французька, англійська. І альбом, як ви його назвете. І відповідно альбом, куди відправляти посилку з новоствореним альбомом. Contributions – це люди, які вносять щось в цей альбом, в ваш. Відповідно, якщо ви вносите, додаєте фотографію, робите підпис, то інша людина також це може зробити, і відповідно таким чином ви всією сім'єю, наприклад, формуєте альбом для дідуся і бабусі. Вам дається 1 місяць для того, щоб заповнити цей альбом своїми фотографіями, і в кінці кожного місяця, тобто 31 числа, наприклад, якщо це кінець місяця, в 12 годині ночі альбом закривається і вигружається на їхній, не знаю, на якийсь сервер, де вони будуть друкуватися. Також вони це все формують, відправляють вам емейла з електронним, таким самим електронним альбомом, де ви можете його вже попередньо побачити хоча б. Будь-який перший журнал є за спеціальною знижкою за $1. Ви робите підписку, додаєте вашу кредитну картку, можете потім скасувати в будь-який час, який захочете, тому що саме списування з картки відбувається приблизно десь в кінці місяця, тому у вас є дуже багато часу для того, щоб відписатися і не отримувати більше альбомів. Але перед тим, як ви будете відписуватись, вони запропонують вам деякі інші варіанти і запитають, чому ви хочете відписатися. Наприклад, якщо у вас недостатня кількість фотографій, вони запропонують вам зробити там якийсь маленький буклетик 6 фотографій за якусь там іншу суму, і відповідно таким чином спробують замотивувати вас залишитись. Також є промокод, який ми залишимо в описі, і цей промокод дає знижку 50% на перші 3 місяці користування даним додатком. Повна сума коштує $15, відповідно з промокодом це буде 7,50. Головне пам'ятати, що це підписка, і якщо ви хочете просто протестувати це для себе, як ми зробили, наприклад, для наших перших пару альбомів за $1, то не забудьте відписатися, тому що автоматично в кінці кожного місяця, не пам'ятаю точно яких числах, десь 25-го до 30-го буде списування коштів, і тому можете, якби, кошти можуть списатися без вашого відома, якщо ви додасте картку. Почнемо з фіч. Перша і головна така фіча, і поки що єдина, на жаль, це те, що ви можете додавати фотографію при виборі, можете додавати фотографію в декілька альбомів одразу. Наприклад, якщо у вас є альбом, ви можете вибрати альбом, який вам подобається, без різниці який. Тапаєте на те, щоб вибрати фотографію, вибираєте фотографію, наприклад. Це ось варіант, як ми ходимо в магазин відповідно до
постанови Чехії про те, що при виході на вулицю ви маєте закривати повністю лице. Але це буде в іншому відео. І також ви вибираєте, в який альбом ви хочете це додати. Тобто, якщо ви виберете два альбоми, фотографія буде додана в два альбоми одночасно. І також ви потім сформуєте підпис до фотографії, і той підпис буде одразу в двох альбомах. Ось так це все виглядає. Відповідно, тут зверху справа показано, скільки це фотографій. Це одна фотографія і одна людина додала фотографію. Нажимаєте на фотографію, і відповідно, хто додав фотографію, видно, і пишете опис, наприклад. Наприклад, похід в магазин. І все, зберігаєте, можете вийти. Я, відповідно, додав в два альбоми. А який інший альбом я додав? Сюди, мабуть. Ось, відповідно, в другому альбомі також ця фотографія є. І підпис також лишається. Одна така особливість – те, що сам Nivea радить використовувати такий ось олівець і робити фотографії в квадратному форматі, для того, щоб вони краще розташовувалися в самому альбомі. Або використовувати широкоформатний режим, це відповідно такий. Ну і для того, щоб переглянути журнал, який ви, наприклад, вже створили і заповнили, вам потрібно просто відкрити цей журнал і нажати View Journal, і ви зможете подивитися той журнал, який вам прийде по електронній пошті. І далі у нас покращення. Перше покращення, яке мені особисто було дуже зручним, це зробити можливість, щоб інші люди могли редагувати фотографії, які додали ваші близькі чи родичі. Бо коли, наприклад, людина додала фотографію, у іншої людини нема можливості змінити її, видалити її, перемістити в інший альбом чи змінити напис до неї. Тобто тільки та людина може використати, зробити редагування тієї фотографії. І перший такий баг, який знайшли, це час від часу додані фотографії іншої людини можуть пропадати в альбомі. Тобто, наприклад, інша людина додала якісь фотографії в альбом, ви додали фотографії в альбом, десь преривається зв'язок синхронізації, я не впевнений. І факт в тому, що деякі фотографії, які додали ви або які додала інша людина, вони просто пропадають з альбому і, відповідно, потрібно їх ще раз додавати і підписувати. Якщо ви хочете, наприклад, подивитися фотографії, які інша людина щойно додала, вам ніякої нотифікації про це не прийде, і вам потрібно зайти в інший альбом для того, щоб оновити повністю сторінку в аплікації, і потім перейти в попередній альбом, ну або закрити додаток і відкрити його знову для того, щоб побачити оновлений список всіх фотографій, які додала людина. Ну що ж, це прекрасна можливість трошки витратити часу під час карантину, і для тих, хто не друкував свої фотографії, залишити якусь пам'ять для себе чи своїх близьких, ви можете таким чином. Головне, не забудьте, що коли ви створюєте перший альбом, він буде коштувати 99 центів, а лише тільки після того вам потрібно буде додати промокод і використати 50% знижку. Бо якщо ви спробуєте використати її одразу ж на перший альбом, то вам прийдеться зразу заплатити $7.5. Друкуйте фотографії, діліться з вашими близькими та родичами і не забувайте підписатися. І сьогодні у нас 19 число, і вони прислали нам наш журнал. От, зараз відкриємо, подивимося його. Я тоді ще бачив, в принципі, як вони прислали, там можна було електронну версію подивитися. Я бачив цю сторінку, і мені не сподобалось, що ми позавантажували сторінки фотографії. І вони пообрізали трохи фотографій якось. Трохи якось нелогічно. Хоча б здвинули, але б не обрізали хоча б фотографії. От. І відповідно, як ми назвали наш альбом. От, відповідно, за лютий місяць. Це вони вже самі придумали. All the news of your family at your fingertips. От, відповідно, ось так от це все виглядає. Ці всі коментарі ми самі полишали. Ну, а тут нема коментаря, бачиш, просто написано, хто додав фотографію. Прикольно, протокол. Все. Гарно. От, ну, як гарно виглядає. Ну, непогано. Якість матеріалу така... Як в журналі десь, трошки гірше, ніж це не глянець точно, але така, як сказати. Ну що, як журнал. Ну як журнал, але не глянець. Мені здається, це папір, бо глянець такий трохи, мабуть, наполірований. Да. Ось так вони їх порозміщали.
ці всі фотографії. До речі, воно автоматично там генерується, автоматично ці всі фотографії. І от. Але якість фото хороша, мені дуже подобається. Так, ось тут якийсь трохи брак, дефект вийшов, сторінка загнулася. А ми ж їх розташовували в... Ми їх розташовували в якомусь порядку чи ні? В якомусь, значить. Хронологічно? Мабуть. Просто тут ось Снежка. Снежка. А, ну так. Да. Я щось думав, Снежка була після. О, тут дивіться, хто є. Машуха. Скоріше. Ну, то що ти скажеш? І так, значить, вони відправили десь числа 5-го приблизно, 5 лютого, бо вони прислали листа. І ось вже 19-го прийшов цей журнал. Відповідно, якщо подобається, ви можете лишатися на підписці. По промокоду в коментарях в описі. По промокоду в описі ви можете підписатися на 3 місяці з 50% знижкою. От. І користуватися, якщо вам подобається. Або якщо хочете відправляти такі журнальчики вашим батькам, там, чи знайомим, чи близьким, чи просто для себе. Ну, в них там також є плани, якщо, наприклад, для вас це дуже задорого, витрачати по $15 на місяць за кожен журнал, то в них є інші там варіанти, наприклад, за $6, здається, 3 фотографії, якісь вони відкриточку відправлять. Ці всі опції я не досліджував, але в них є така можливість, якщо в випадку у вас недостатня кількість фотографій, і ви хочете якимось чином мати приблизний альбом, можливо, трошки менший, але за меншу ціну також. Тому, будь ласка.